Вночі цієї ночі атакована Верховна Рада. Сьогодні у нас з вами 7 вересня, а 2 вересня я вам розповідав, як в Києві над житловим комплексом на 2,5 тисячі квартир шугонула, ну, напевно, то була балістична ракета. А тут Верховна Рада. Ну, і знаєте, уваги до Верховної Ради, звісно, більше, ніж до житлових комплексів. В Києві, в Харкові, в Полтаві, в Сумах, у Львові. Всі ті трагедії, які сталися ось за останні кілька днів. А тут Верховна Рада. І Верховна Рада навіть розкидала фотографії. Знаєте, роздали фотографії, напевно, з дозволу ж прес-служби, просто ж так не можна. Знаєте, не можна знімати і поширювати місця там збиття і так далі. Ну, коротше, там якась отака желізячка, отака, можливо, і там якась пупочка отака, і ще там щось лежить на газончику. І подається як величезна атака на Верховну Раду. Я насправді спостерігав в ресурсах за тим, що дрон вночі полетів на Печерський. Я так підозрюю, що це цей дрон, який в підсумку збили. Не знаю там зараз, як там депутати п'ють заспокійливе, чи вони взяли там відпустку вилікувати нерви, чи зараз десь в сауні перебувають. Я не знаю, що вони там роблять для того, щоб знімати стрес, але ось українці живуть в такому вже 2,5 роки. Це називається «Вітаємо вас в реальності». І ви знаєте, це, шановні депутати, не бійтеся, всього-навсього дрон, який летів вночі, і якого збили, і який нікому з вас не загрожував, навіть якби його не збили. Тому що у вас є укриття, у вас там все є для того, щоб вберегтися і зберегти своє дорогоцінне здоров'я. А ось в українців, в багатьох, такої можливості немає. Ось якщо ми візьмемо Полтаву, так там якийсь недоумок, давайте будемо чесними, відвертими, зібрав під одним дахом купу народу. Військово, ну це вже не зобов'язані, призвані, ну вони ще присягу не приймали, військово зобов'язані, курсанти, працівники звичайні і так далі. І туди лупонули. От більше 50 смертей за один раз. Не знаю, як депутати на це відреагували, чи поїхав хтось із них туди завали розбирати, можливо, хтось із них виділив частину своєї заробітної плати туди, можливо, хтось візьме собі на опікування сім'ю загиблого. Я не знаю, я такими даними не володію, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, чи ви про це знаєте. Але те, що сьогодні по всім ресурсам розлетілися фотографії з бідною нещасною Верховною Радою, то це факт. І таке подається як щось особливе. А що тут особливого? Дайте мені відповідь, що тут особливого? Те, що це Верховна Рада? Ну так, а чим Верховна Рада відрізняється від квартири у Львові, будинку у Львові, де вбило всю сім'ю? Чим це відрізняється від Полтави? Чим це відрізняється від Харкова, від Одеси, які знову сім'я загинула? Чим це відрізняється? Ви вважаєте, що ваше життя якісь більш цінні? Ні, ви помиляєтесь. Ми всі однакові, ми всі рівні. Про це говорив і Володимир Олександрович говорив. Ми всі однакові, ми всі президенти. Тим паче, що у вас то якраз все окей з безпекою, ви якраз захищені, у вас там і укриття є, і коли тривоги, ви перериваєте засідання, там не можете доголосувати, перепризначити людей. Тому я не знаю, чого ви так розпіарили, ніби ти, знаєте, перший удар, і я не знаю, це там от те, чого українці не бачили. Українці це бачили. Ну, то таке, знаєте, перший переляк, він викачується, особливо, коли він за першим потім іще є, то ти вже починаєш по-іншому реагувати, розбираєшся в звуках. Ось у мене дружина, вона чітко розбирається, де балістика, де ракета, де дрон. Розумієте, в чому штука? І це ми живемо фактично в центрі столиці. Тому депутатам Верховної Ради не варто особливо перейматися, тому що війна йде, зупиняти її ніхто не збирається. Ну, от я вже бачу від чиновників, що вони вже сумують, що не можуть бити по Кремлю. Розумієте, от в чому проблема? В тому, що коли ви починаєте говорити «А», наш ворог чує це і робить. Бо ми не маємо можливості бити по Кремлю, а вони мають можливість бити. Мають і по Верховній Раді, і по всім офісам, і по урядовим кварталам, бо в них є всі види озброєнь. І якщо ми з вами знаємо, що балістика не збивається,
то якщо ви піднімаєте оцей ящик Пандори для себе самих, ми не проти. Якщо ви хочете, то нема питань. Просто сьогодні вся ця балістика, всі ці ракети, Іскандери і так далі, вони летять на громадян, вони летять над будинками цивільних людей, вони летять на військові частини, на склади, вони падають там, де падають, коли їх збивають і так далі. Ну, якщо ви заявляєте, що ви хочете бити по Кремлю, просто будьте готовими до того, що завтра Кремль це почує і буде робити це з нами. З нашими керівниками, з нашими парламентами, з нашими кабінетами міністрів і так далі. Я, як громадянин, цього дуже і дуже не хочу. Тому що я розумію, що в країні може бути хаос, не дай Бог, смерть певних керівників може викликати дисбаланс в системах, в зв'язках, в постачаннях, особливо це люди, які відповідають за Збройні Сили України, за там розвідку, за ще щонебудь. І так далі. Та й в будь-якому випадку, я, як звичайний громадянин, мені шкода всіх людей. І політиканів, і діток, і мам, і військових, і цивільних, і інфраструктуру всіх людей. Я б хотів, щоб ви всі жили спокійно, заможньо, щоб ми могли з вами читати книги, навчатися, обирати кращих, морочити голову тим, хто обрався, а виявився брехуном, не кращим ні за кого. От ми хочемо жити так. І я думаю, що рано чи пізно ми будемо так жити. Головне, щоб чиновники також усвідомлювали, що війна триває і, ймовірно, тепер цілями вже є і вони. І ніякий статус державних службовців їх може і не врятувати. Вчора я був на одному з ефірів, де один із політологів сказав, що є нібито таке негласне правило про те, що перших осіб держави, ну я так розумію, і коло наближене до перших осіб держави, ніхто не чіпає і не використовує зброю ось таку проти них. Але якщо очільники заявляють, що вони хочуть бити одне по одному, то все може бути. Бережіть себе в будь-якому випадку і не робіть безглуздих заяв. Таких заяв було в Україні дуже і дуже багато. І від безглуздих заяв постраждали люди. Це моє переконання, що від безглуздих заяв постраждали люди. І дали ворогові шанс, можливість, надію перемогти Україну. Україна не здається, але ми дуже хочемо, щоб наші чиновники інколи тримали язик за зубами. Ви вже обрані, ви вже досягли свого апогея. Вам нічого доводити нікому. Злізьте зі сцени кварталу і пам'ятайте, що вам нічого нікому доводити. Єдине, що вас просить народ, це зробити так, як ви й обіцяли, зупинити війну. Не забувайте підписуватись на цей ресурс, якщо ви також поділяєте ці думки.